Всім привіт. Мабуть, включу це світло. Так, у нас зараз штора, яка закриває вікно, переться, тому прапор повернеться, як тільки штора стане чистою. А ми граємо в DBD. Нічого собі. Наш репорт з приводу читера, використання експлойтів, have been preceded. Я такого раніше ніколи не бачив. Дуже цікаво. Так, Shrine of Secrets for the people. Колись буде Superior Anatomy. Make your choice у свинки і... Нічого з цього мене не цікавить зараз, окремо від сурвів. Так, fully deplete 6 medkits, select challenge. Ріфт, у нас є... Майже є курточка. Чудово. І 69 днів ще. Так, а ну, дайте я візьму налаштування. Графіка. Full screen, window full screen. По ідеї, в такими налаштуваннями повинно бути так, як треба. Воно не повинно переключатися, бо воно і так на window full screen. А що я хотів? Я хотів вибрати... Том, який у нас зараз. Оскільки він уже відкрився. Перше ми все зробили, правильно? А, все, що доступне було, так, так, так. Бо це ж том для Заріни. Heal yourself a total of one health state. Easy peasy. Николас Кейдж. Чи всі перки ми на нього відкрили? По-моєму, так. Ні, не всі. У нас є мех максимально. Цього має бути достатньо, у мене немає оферінгів на досвід, на жаль, нормальних. Ми візьмемо альтруїзм, так, так, чому б ні. Killer Shack. Мені все ще треба іконки вивчити. Чакі. Яйкс. It's a good movie, he says. What's the worst thing that can happen? Hmm.
Ти серйозно? Суперчаки на одній із фенг. Цей генератор доволі безпечний, у нас має бути достатньо часу, щоб втекти. Навіть використати драматургію ще раз. Так, в мене двох різних генераторах. Привіт! Що як справа? У нас он Донателло не працює. Бо у них зараз якісь проблеми з тим, що їх дедосять з Америки. Ні, так у нас моно теж є. У нас моно теж є. І Донателло, коли з України відкриваєш. Теж буде працювати. Воно не працює тільки відображення на стрімі зараз з Америки, бо всі ресурси, які підтягуються, закриті для US. Але в цілому гроші так само можна перевести. Це все працює. Я просто це побачив, коли запустив OBS, тому сильно переналаштовувати мене. Часу якби не було, я його просто прибрав. Так, тікай, тікай, мала. Оу, він її знайшов, серйозно.
Відновлення себе на землі теж рахується як хіл. Це ще за нею. Дякую. Добре, не деактивували, що хотілося б. Він щось дуже має проти цього гравця. Я думаю, що їм треба спробувати захистити його. Вони вдвох сиділи там на генераторі, коли варто було зробити хоча б ту менрескі. Я побіжу туди. Супер. Не варто було ті бігати, але так, я не зрозумів трошки фіксацію вбивці на одній із фенг. Ми не змогли себе похілити. Ми змогли похілити? Ого, точно, я ж на землі лежав. Так, так, це теж зарахувалось. Супер. Я забув написати GG. Ні, так реально, він типу її прям тунелив з якогось моменту. One memory shard. When generators complete, shard emerge nearby. The last shard collected and archive portal appeared. З порталом? No problemo. Okay, this is not at all what I signed up for. No problemo. Як думаєш, люди сьогодні відсипаються після нічної атаки, чи чому у нас досі тільки один глядач? Обмеження побутових споживачів. Два показує. Так, що, все на місці. Погнали. Минулої гри ми використали драматургію десь 5 разів, і в нас так і не з'явився айтем.
побачимо, що буде цього разу. Вбивця зараз готує якийсь супербілд для того, щоб нас всіх побувати. Переписати цю дачу на дружину і дитину. Донателло поки працює. Можна спробувати імкнути їх знову. Шкалу. Так. Фреш. Є. Зір новинок, ну, крім звичайного нового асасіну, який начебто повинен цього року. Знову Good Guy? Той самий? No way. No way. Man. Треба робити хоча б хвилину перерву. Мабуть, тільки асасіну. Ну і DLC до Elden Ring, але я не знаю, коли я зможу в неї пограти. І та сама карта? I hate this fog. Yep. Добре. Oh no. New Franklin? Ага, я зрозумів. Добре. Have a good day, Mr. Killer. Схоже, що хтось відкрив стрім. О, це було занадто, але дякую. Так. Привітки. У нас вбивця, з яким ми грали тільки що і виграли з Four Man Escape. І тепер він дивиться наш стрім, тому привіт, вбивця. Він хоче виграти за рахунок стрім-снайпінгу, але це нормально, коли ти починаєш грати, боїшся програти, не хочеш ставати краще. Це цілком нормально. Тому не переживайте. З нами все буде добре. Не похилили Джил.
Окей. Він не дуже старається. Я не розумію, чому він не старається нас вдарити. У нього ще й пінг високий. Окей, окей, I see. Добре, мені треба триматися Ніколаса Кейджа, бо у нього прекрасний перк, який допоможе нам швидше робити генератор. Що він нас знову кидає? Обіки. Зробили всього один генератор, нам треба постаратися. Давайте над цим попрацюємо. Я підозрюю, вони на тому кінці з Ніколасом Кейджем. І досі підбитою. Жил? Чому вона досі підбита? Її знову підбили.
Окей. У нас є ще два генератори, які робляться. Я зрозумів. Все нормально, так було задумано. І на що вона це зробила? Не ж явно був відповідний перк. Не піднімай мене, не піднімай мене. Він повинен знати, про який перк мова. Але він зараз просто мене вб'є. Молодець. Замість того, щоб не видавати мою локацію, він просто видав мене. Привіт. Добре, на ще є джил. Ну, він просто мене зараз зливає, фактично. Чувак мене просто злив, тільки що у нас міг бути формен ескейп. Він підійшов, хоча я махав, що не треба, і злив мене. Ми програємо просто через тіммейта, який в кінці гри нас видав. Для чого? Для чого? Ну, для чого він підійшов тоді до мене? Для чого? Молодець. Коли в кінці гри ти бачиш, що я падаю сам, і машу персонажем, що не треба до мене підходити, коли вбивця у тебе на хвості, так, найлогічніше здати свого тіммейта. І тип дисконнектнувся. Nowhere to hide, barbecue, Franklin. Ебоні. У нього було ебоні момента моря, але він його не використав. Чувак. Це, скоріш за все, новий гравець. Типу, немає сенсу на нього ображатись, він просто не розуміє, що це значить.
коли Нік, який уже падав з цим перком, каже тобі, не підходь до мене в ендгеймі, коли відкриті гейти, і всі, в принципі, в безпеці, в чому був сенс бігти до мене? Він просто тупо видав мою локацію. Я б встав за 10 секунд і спокійно, машучи ручкою вбивці, пробіг до воріт. От що було б. Я не впевнений, чи він може читати те, що я пишу. Він може бути з Epic Games, і тоді він може читати чат, але він може бути і з консолі. Хтось грає з Кіпру? Cyprus Play? Це ж Кіпр правильно пишеться таким чином? Людина зараз не стрімить. Місяць назад останній раз була. При цьому майже 1000 фоловерів. Окей. Не зрозуміло, на якій платформі грає. Має бути консоль, так що, скоріш за все, чи Xbox, чи... Суті, що по картинці має бути Xbox. Або просто контролер. Легіон. Знаю, що я роблю генератор на краю карти. Дивно, що це легіон без перку медсестрички, яка б сповільнювала нам ремонт генератору. Сквідвер не поміняв свій сет перків, тому він трошки швидше, ніж ми робить ремонт. Я підозрюю, хтось поряд з ним пробігав. Я, народ, не знаю, де ви, але схоже, що я далі всіх. Він пішов на рескі. Супер.
Have a nice day, Mr. Killer. Toolbox. Not bad. Просто вдарив. Молодець. Я не хочу підставлятися зараз. Бо якщо вона використає свою силу... Self. Mind your own business. Вони всі на одному генераторі. Вона не дуже користується своїми силами чомусь. І я думаю, що я збережу тулбокс на випадок, якщо нам треба буде ще когось рятувати. Ми знаємо, що в нас є хтось, хто вміє користуватися флешбенгом. Так, вона пішла робити сетап для рескю. Де? Тут, окей. Ще один тулбокс. Так, я піду зроблю цей генератор до кінця. Мені лишилося 3 секунди буквально. Так, і ми ресетнемо Ніка. Давай. Ні, я тебе. Мене ще не хукали.
Іди туди. Іди туди. Нам треба не втрачати час, нам треба, щоб не було сноубол-ефекту. Я бачив, де є один генератор. Ні, він нулячий вже. Їм треба хилитись. Де її терорадіус? У мене лишилось хоч щось, чим я можу працювати? Не схоже. Ситнутись, інакше це буде кінець, якщо вона використає силу і побачить, де хтось із них знаходиться. Я не зможу робити останній генератор. Біжи, Форест, біжи.
Хач не тут. Вона знайде його раніше. Май гуднес. О май гуднес. What the heck? Я закліпую це. Я проповз. Я думав, що він буде біля хижки. Я думав, він буде біля хижки, але дивлюсь, що біля хижки нема повзучу його. Вау. Так, ми грали проти Twitch TV. Unforeseen. Ось цей парик, який один раз зіграв з нами злий жарт. Overcharge бачили. Superior Anatomy на Легіоні і Бамбузл. Окей. Що у нас тепер є? Repair total of one generator. Absolutely. Потім complete following. Succeeded healing skill check. Escape trial. Earn emblems. А, доволі легко. На вбивці буде багато. While undetectable. Hit three survivors. Worry undetectable. Huh? Then there's a chance of them being revealed by an hour reading ability. Опа, аби така є. Можна спробувати зробити. Що у нас взагалі з рифтом? О. By your hand, kill one survivor with a cannibal. А чому я не можу пробрати цей квест? Він новий? І чи є у нас зараз в сторі фрігіфт? 150 тисяч. Є. Так, добре. Зробити генератор. Easy peasy lemon squeezy. Маю 4 левели взяти зараз у Клодета і після цього переключитись на Ніка. Можна навіть ще одного. Я ж... Оу, я зрозумів, воно не ставить його в айтем, тому що... З однієї простої причини я його забрав з собою з трейлу. Тулбокс. Але він не був у мене в білді, тому автоматично ставиться. Хоча колись, давно, таке було. Ти береш айтем, ти вибігаєш з ним з трейлу, і він автоматично ставився тобі. Це було трошки незручно. Цікаво, хто вбивці. Хто вибрав карту Меморіал в інституту.
Привіт, привіт. Так, так. Так. Останнім часом вбивці дуже полюбляють грати за персонажів, у яких є стелс. Це практично все, що було цей ранок. Ми два рази грали проти одного і того ж Чакі. Він дуже засмутився. Ти маєш на увазі цитати Ніколаса Кейджа? Це його цитати. Де вбивця? Він же озвучував всі репліки для цього DLC, тому якщо ти ставиш, включаєш, як це називається, субтитри, то ти будеш бачити все, що говорять персонажі, у яких є голосові, ну, у яких є репліки, і ті, у кого... Оу. Там, умовно, хто? Вескер, один із перших був, у кого багато тексту. Ось Нік Кейдж. Так, мені треба айтем. Це не айтем. Дуже близько до нього, але не айтем. Мені дуже подобається, що він нас... Окей. Хто вбивця? Ага, я бачу, хто вбивця. Пан Микола Майерс. That's alright. Це Микола першого рівня. Можливо, Scratched Mirror Myers. Так, плот твіснусь. Хоче, що ми досі не бачили Готера Редіуса, це має бути Scratched Mirror Myers, тому... Очевидно, чому він взяв таку карту. Він хотів всіх нас лякати. Мінус в тому, що Майерс першого рівня дуже повільний. Нам має бути достатньо легко від нього тікати. Треба робити генератори. Не втрачати момент. Поки він до нас дійде, має бути... Десь половина вже відновлена. Це може бути приманка. Якщо ми дійдемо до одного генератора, це буде ідеально. Вони знають, що я на генераторі. Один із них був на генераторі.
Він не знає, де я. Можливо, біжать до мене. Цей Майрес не схожий на Майреса, який вішає, вбиває. Два хуки за два генератори. Майже за три генератори. Я б дуже хотів використати зараз драматургію, але вона може мені знадобитися для погоні. Окей. Вау. Пане, зупиніться, вас похилю. My goodness. Стій. Далеко. Так. Якби нам випав ключик з фіолетовим кристальчиком, було б цікавіше, щоб ми могли бачити Майреса, але я думаю, що він все одно б не показував його, бо у нього немає терарадіусу, у нього аури немає. Ще ризикнемо? Упс. Не знаю, що я на останньому генератору, але він тільки на дві персони. Two person gen. Пану ельфу треба ховатися. Якщо його знайдуть, йому глина. О, ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Чому вона сиділа на генераторі, коли... А, боже. Побігли. У нас мільярд палет. Дядь, я те дуже прошу, використай палети. Так, ми бачимо Майерса. Наш генератор готовий на 50%. 55. 60. 65. 70. 75. 80. 85. Так. Роби генератор. Ні-ні-ні. На... Basement.
Вона не піде рятувати. Ресетнемось. Можемо встигнути. Мала, біжи звідси. Я тобі нічим не допоможу зараз. Так, вона на якомусь з... На якихсь дверях. Серйозно? Він показує ауру навіть тих, хто лежить в бейсменті? Так, він слідкує за ними. Вони відкрили двері? Дякую, напевно, що ви запустили таймер, замість того, щоб дати трошки більше часу мені. Так, він просто стоїть на горі зараз і дивиться за вами. Вам треба було чекати. Варто було чекати. Де другі ворота? Там. Я не встигну. Чи встигну? Будь-що ні. Чи встигну? А тобі. Хоч ключ лишу. Scratch Mirror Myers, він веселий, якщо ти робишся заради контенту. Або якщо ти професійний гравець, який просто прийшов лякати всіх. Так, Scratched Mirror, Increase the Range of Shape Range, Lunge, так, окей. Sloppy Butcher, Over Charge, Play with your food, ага, він ще й на Play with your food заробляв трошки. Темп. Цікавий нік. Well. It worked for us, so I guess that's a good game. Так. Succeeded healing skill checks. Bam.
Play, Survivor. Клики-клаки. Давай, маю взяти 50 вже на Клодет. Маю відкрити перки Клодет нарешті на Ніку. Ти зможеш. Ідеально. О, Bloody Party Streamer, те, що треба. Так. Все? Супер. Вебрубік? Немає нікого... Немає нікого з Стіму. Що мене трохи дивує? Мене очтяшу кожен разу, коли ти граєш на якійсь платформі, тобі спеціально підкидують в лобі людей, які не грають на цій платформі. Коли ми грали на Xbox, у нас практично ніколи не зустрічалось людей з Xbox. Коли ми грали через Epic, у нас кілька разів були люди з Epic. Почали грати в Steam. Я не взяв оферінг. Lampkin Lane. Встав, ми маємо бути біля Two Story House. Мабуть, це виглядало трошки дивно. Зазвичай тут є генератор. Так? Блін. That's all right. А може сьогодні трапити вбивця без відсутнього терорадіусу? Сьогодні тупо всі вбивці, які нам траплялися, це стелс-вбивці в тій чи іншій мірі. Легіон був з перком на відсутній терорадіус. І я був трошки здивований тим, що з цієї сторони не було вікна. Нам не пощастило з RNG. Зазвичай тут буває вікно, в яке можна вискочити, але його не було. Була дірка в стіні, яка не дала мені необхідного часу. Ah.
Так, тут десь мала бути палета. Є. Я, звичайно, все розумію, але було б непогано, якби мої тімейти трошки... Ну, не знаю, спробували заблокувати чи що. It's totally okay. Just fine. Що у нас є? Ясно, ясно, у нього має бути барбекю, і він пішов дивитися, де ми. Або ні. Ми спробуємо пережити цей день. Бо я знаю, що хтось піде мене хілити, то я б... Так. Вона не знайома з плотвіст. Це самий корисний ключик, до речі. А? Її зразу знімуть. Трошки небезпечно таке робити.
Я не бачу його терорадіус, так. Чому? Він повинен бути десь поряд. Вони не хиляться. Він не повертається назад. Ми маємо встигнути. Хтось відкриває двері? Відкривають, наче вони не заблоковані. Очі. Угу. Враховуючи час, скільки вони були відкриті. Мені знову випав ключ, тільки з кращими аддонами чи що. Ключ, який я не втрачаю, якщо відкрию хач. На ключі, в якому неможливо відкривати хач. Dragon's Grip і Surge. Він щойно купив Ghostface, наче. Так, у нього жовті аддони, два зелених перки. Окей. Ми, по-моєму, жодного хілу не зробили з необхідних двох. Добре, ми зробимо маленьку перерву на пару хвилин і повернемося вже зовсім скоро. Ух, я бачу, людей набігло. Ні. Так, хілінг. Хілінг, давай лодаут на хілінг візьмемо. This is not happening. Поміняємо на... емпатію. Sprint burst, окей. Resilience. Будь на plot twist. Так, і візьмемо аптечку з купою зарядів. По-моєму, у мене повинен бути один, так, Bloody Patches Streamer. Перекличка, хто ще є? Хто ще на стрімі? Хто ці чудові 7 глядачів? Єей! Що як робота взагалі? В тебе тільки п'ятниці такі завантажені, чи ти в принципі працюєш інші 4 дні на тиждень? А то як тільки треба грати в Майнкрафт, такі у мене коли, у мене ще щось, мітинги, робота прилетіла. То що ти робиш у нас на стрімах? Слухай, відпочивати треба.
Закривай твічі, іди, я не знаю, повітрям подихай свіжим. У нас буде бонус 107%. Тобто плюс 207 сумарно. У нас відпустка буде з 15 липня. Ми вже забронювали будиночок біля океану. Поїдемо всією сім'єю. Купа людей, поїде в машині. Дішторбіт ворд, кротус пренасайлум. Є генератор? Нема. Серйозно, дядь? Скриню відкривати? Я когось бачив там. Просто скажіть, раз на 2-3 тижні випадають якраз на ті п'ятниці, коли у нас Майнкрафт. О, ні-ні-ні, це ж... Це ж пан Легіон. А? Реліз середа в четвер. I see, I see. Я мав тебе похилити. Дякую, що мендиш. Давай я тебе похилю.
Уже близько. Де ці палети? Ось вона. А вона просто тікає, так? Воу! Окей, окей, I see. Дякую, ми знаємо один із неї перків. That's alright. Там трапився дуже цікавий легіон. Це ворона? Бо була схожа на голуба. Так, так, він на початку чомусь не використовував свою силу як треба. Ще є 45 хвилин, можна буде. Він не кікає генератори. Так, ага, її ще не вішали, супер. У нас один генератор все зроблений. Мені скілчеки. Мені треба ще один чи два скілчеки. Супер. Він має сюди прибігти, бо у нього, скоріш за все, дискорданс. Так. Поки біжиш, з тебе не капає. Не можна бандитись до того, як він закінчить свій Feral Frenzy. От, звісно, так буде швидше. Він може подумати, що я просто не встиг помендитись. Хіляться, ніхто не робить генератори. Він і спідбуст. Ah!
Тікай, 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 тікай. Два генератори є. Чудово. Ну, у неї був реасюранс, судячи з того, що я встиг побачити. Але ні, до неї підбіг чел, який замість того, щоб зняти, коли його вдарили, він тікав. Він же знає, що вбивця бачить реасюранс, так? Що немає сенсу не знімати мене. Ясно, ясно. Молодець. Він дочекався, поки вбивця буде максимально незайнятий. Коли він зможе повернутися назад, і тоді мене зняв. Молодчинка. Ну, я не знаю як. І тепер ніхто... Це дуже сумно. Нам два рази за сьогодні траплялись тімейти, які... В одній грі ми могли зробити форман ескейп, і нас просто... Ну, фактично, здали для чогось. Вбивці, який не вміє грати. На цей раз чувак зробив реасюранс і сидів в кущах. Майже 10 секунд. Окей. Так, треба дискорше запустити. Що там у нас? Escape on trial. We could do that. Так, є. Discord. За апдейти прилітають. Алло, привітики. 1-2. Алло, алло, не чути? 1-2-3. Я в іншу кімнату пішов. 1-2. Да, мене чути? Да, начебто і на стрімі чути. Зараз тільки. Зараз загорнемо. Сюди класнемо. Так, супер. Що в мене? Escape on trial. Уже нікого не трехілити. Можна взяти свій звичний білд. І bound envelope. Буде плюс 25%. Так, по-моєму, я відкрив всі перки. А, ні-ні, ще лишався, здається, один, так. Третього рівня селфкер. Не знаю, для чого я беру аддони на ліхтарик, якщо я не вмію ним користуватися. Але, мабуть, хай будуть. Ще немає четвертого, тому я прокачувати, мабуть, Ніо. Хоча у Нії немає багато перків, якими я користуюсь, в принципі. Може, Streetwise колись знадобиться. Exact. Окей. Okay. Я думаю, що вже за хаз до нас приєднався.
Ancient Gamer. Ні, Steam. Двоє зі Steam. Можу додати його, друзі. Та не треба. Я маю на увазі в грі просто у нас. X-Act, Нік, я думаю, може якийсь залетів до нас. Небажаний. Можливо. То не Хаст. То X-Act, написано, що він з US. Torment Creek, Coldwind Farm. Cool stuff, cool stuff. Так, зразу драматургію. Не пощастило. Блайт. Це Блайт. Він зараз біля нас. Біля одного з виходів. Треба собі десь витягнути ці варіації карт. Щоб як професійні гравці говорити, я зараз внизу. Я біля шаку, якщо що. Добре. В куточку за шаком роблю генератор. Біля мене тут один із комбайнів. Я тут майже біля майнів, біля лачі. Не бачу, бо я за вуглом. Окей, вони десь біля мене. Угу. А бачу, коли палетки дропають. Я праворуч від них. Угу. А я ліворуч. І... супер. Так, другий раз драматургія мені знову не допомогла. Але я принаймні прибрав... Як цей статус називається? Ну, вона біля мене впала. Оу! Я з іншої сторони шаку. Угу. Ховаюся... О, ні, він її може понести вниз. Так, так. Він не міг так швидко вийти. До мене біжить. До тебе біжить? Добре, я йду за нею. Спробуй подалі від шаку його потримати. Біля мене. Угу. Побіг в сторону мене. Так, хіл. Ми хілимось в бейсменті. Угу. На палатку. Побіг мені. Здається, я чую два генератора тут. Якось дивно. Може це мій просто через двері вікно, але... дивно, тут є ще один десь поряд? Так, добре. Я думаю, що я свій зможу закінчити. Ваншотка? Угу. О, від драматургії, але... О, ні. Я сховаюся в куточку. Угу. Мій генератор заблокований... Як той парк називається? Він заблокував інший, у якого був найбільший прогрес, це був мій. Mm-hmm. Так, біжу закінчувати його. Зможеш зняти її? А її зняли вже. Я в мені ремонтую. 5 секунд до мого генератора. Не ремонтую. Да. Мене також заблокувався гань. Я відкрию
скриню чисто для того, щоб зрозуміти, чи є тут щось цікаве. Ліхтарик. Окей, окей. В мене. Побіг до мене. Я тут поряд, але я ліхтариком цим точно не врятую. Іде в сторону мейна. Вішати. Повісив. І одразу побіг кудись. Він дуже швидко тікає, у мене є... була підозра на те, що у нього є... Як він називається? Перк-хак. Але уже 4 було хуки. Біжить сюди. Біля мене крутиться. Він прямо біля нас. Баба лягла, напевно, здається. Вона прямо біля мене. Так, він піднімає мене. Ховайся десь, ховайся. Тут би шансів треба на хач працювати. Ми не зможемо закінчити, ні. У нас один генератор. Так, але... Він іде в твою сторону повільно. Праворуч. Побіг в іншу сторону. Добрий, добрий день. Ті, я тебе підхилю, аптечка. Ні, він зараз прибіжить сюди, краще чекай. Він біжить назад, він біжить назад. Так. Я його відвезу до дерева з коровами. Ні, він мене полишив. Він мене полишив, іде за тобою. Я бачу, де ви, ти бачиш, де я, мабуть. Ні, так, я бачу, де ти. Побіг твій бік. Встигнеш відхилитись? Я за камінчиком, він не повинен мене чути. Теоретично. Він, мабуть, перевіряє генератор, бо я за генератором. Окей. Круто. Як він побачив мене? Барбекю. У нього барбекю. У нього 100% барбекю. У нього 100% барбекю. Спробуй злізти. Не трохає 4%. Ну... Ні, тут без шансів. Треба вирватися. Так. Нормально. Хоча б нормальні вбивці вже трапляються. Бо два рази був Чакі, перший раз він взагалі мазав з маленької відстані. Він промахувався. Другий раз... Ні, не було в нього цього. Навау у нього був закривав. Ми все рівно не виграли. Little Pursuer барбекю, у нього був довгий барбекю, все. Ну, вияв, я ж кажу, нам треба було. Ми б не виграли. Навіть якщо б ми дали всі генератори, ми б не вийшли. Цікавий у нього нік. О, ні. У Фенг була Brand New Part, і вона злилась першою. Сумно. А що це таке? О, деталь оця ж. А, деталька. Purple Dawn, да. У неї був Left Behind, боже. Hope, Left Behind і Адреналін. У неї був білд просто для людини, яка чекає ендгейма, коли всі повиздихають.
Ще не вистачало тільки ключа в руках. Так, добре. Треба буде для наступного разу придумати якийсь білд з синергією. Бо я так розумію, що у нас два білди для соло кью. Так. Мені треба аптечку саму себе підхилити. Окей, я тоді теж буду брати аптечку. Хоча в мене є плотвіст, може мені б краще було брати щось інше. Я завжди сподіваюся, що якийсь айтем випаде, але... Мені кілька ігор підряд, о, не підряд, а кілька ігор протягом одного дня, підряд випадало або два зламані ключі з аддонами. Один був, який аддон, да, а потім мені два рази підряд випадала цей тулбокс на 32 чаржі. По-моєму, на 32. І теж, типу, з аддонами на додаткові заряди. Escape One Trial. Оу, ще один Twitch TV. Так, і... Вона стрімить, окей. Німка, американка. Та, ну... Не знаю, в мене реклама. Та, мабуть. Чомусь у мене є відчуття, що я проти неї вже грав колись. Ну, або з нею. Recent affiliate, так. Глядачів трошки більше, ніж у нас. О, дредж. Дредж, це... Це той, що через шафи телепортується. І робить ніч. Зрозуміло. Yeah, that's what I said. I was pretty sure that we played together. It's gonna be dredge, just in case you didn't know. Так, окей. Я біжу до того генератора, який тут є. І він тут є. Я кілька разів бачив ігри, в яких він не спавнився. Так, ми з мех робимо генератор за межами. Я на центрі на другому поверсі. В лобі маєш на увазі? Біля сходів. Так, у нас поки тихо. Він в центрі. Пішов на вихід. І типу до нас? На вихід. Так, він іде до нас. Вони пішли... Ні, вони все ще тут. Він розбиває палету біля виходу. Лишив свою тінь, піднявся нагору. А! Серйозно? Дядь, ти серйозно? Він ганяється за мною. Мені є відчуття, що він піддивився, де я був. Біжу на гору до палети. Спробую. Ми тут хилимося. Тікайте. Він чекає, що я йому згадую всі палети. Ой, добрий день. Ви не на другому поверсі? Ні, на першому. Я в бібліотеці практично.
я не добігла до палатки. Я чую генератор на другому поверсі, я біля нього. Ми його закінчимо. Тепнувся кудись. Він за детективом Тапом. Оу, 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 оу. Я спробую добігти до тебе. Він телепортується, да? Назад, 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 чи за тобою. Я чую його, але він мене дожне. Де детектив? Він тебе не зможе підняти? Та він тут наверху біля мене, але він, певно, не встигне до другої стадії. Ну ні, встиг. Ух. Так, він від мене пішов. Якщо він зараз мене знайде, це значить, що він просто дивиться стрім. Я просто в дед-зоні. Тут нічого немає, генератор закінчений. Я не лишав слідів. Оу, хто це закричав? На цій карті є звуки, ну просто типу звуки міста, які дуже схожі на заряд доктора, коли він робить своє АОЄ. У нього то там був, я не знаю, зламали його чи ні. Де він був? Я не знаю, в мене сутися то там чи під нього. У нас і на крики. Він тебе ударив, ми закричали, ну точніше я закричала, і в мене з'явився то там. Він десь біля мене. Супер, у мене айтем з Brand New Part. У мене офігенний тулбокс з Brand New Part. Мені треба знайти генератор. Я знайшов генератор на другому поверсі в офісі. І я поставив Brand New Part, супер. Чому я тебе бачу? Чому я бачу твою ауру? Першому поверсі. Я біжу на двір, но сходу на другий поверх. Я на другому поверсі в офісі. Я крикнув. Я не розумію, чому я бачив твою ауру. Бля. Ось тепер бачиш мою ауру. Ну я біля тебе. Так. Я сидів в куточку. Зараз я зупиню цей. Я сидів в куточку. Він прийшов до мене спиною. Угу. Не побачив мене. І типу пішов кудись собі далі. Так, ми ти зараз дабл хіл зробимо швиденько. Тобі треба ховатись. Генератор, який я робив, він готовий на 90-80% плюс. Десятих. Так, я... Я... Окей. Спробуємо дати йому трошки часу. Так, я себе не підніму.
Я не можу його зняти поки. Він десь тут тусується. О, ні, тобі треба утікати. Що це за тотем? Хілка. Ага. О! Run for your life. У нас нічого не лишилось тут, так? Той генератор я дала. Я бачу, так. Я спробую закінчити генератор. Оу, ні, я не зможу. Він телепортувався до мене, я біжу нагору. Праворуч те, щоб хтось закінчив генератор. Я не встигну. Я встиг! Як я це зробив? Я на другому поверсі. О, ні. Він знайшов детектива. Ви закінчили центральний генератор? Ні, я зараз саме туди біжу. Він там зараз їздить. Він пасе той генератор. По-моєму, він пішов до детектива. Він тут. Добре, я піду спробую підняти детектива. Ламай. А, він себе підняв, сам у нього був... Так, він зараз мене похилить. Це окей, головне не підставляйся. Привіт. Що у нас по часу? Я думаю, що це буде остання гра перед сніданком, потім я повернуся за годину десь. Дякую. Так, я... лишу тулбокс тут. Він пасе мід, так? Угу. А, тут два генератори. Я спробую... О, ні. Він не хоче відпускати той генератор. Так, він не хоче відпускати. Так. Я не встигну. Я почну робити другий, просто щоб відволікти його. Він за мною? Угу. Ні, він не за тобою, він не за тобою. Він повернувся? Окей. Так. Антикемп хай у неї будується, не треба стояти близько. Я бачу його тінь, він залишив біля хука. Так, у неї має будуватися антикемп зараз. Ні, детектив Тап, для чого ти це робив? О, ні. Де лишився ще один генератор? Третій. Один цей в центрі нанизу. Так, один в центрі на горі. Він за нами. Він має бути на другому поверсі з... там, де бібліотека. Нам буде складно. Я не бачу його. Біля мене. Ти де? В центрі, ми в центрі з ним. Блін. Добре, я побіжу, зніму Тапа, бо йому скоро глина. Я не бачу третього генератора. Зараз пробую його знайти. Ремонтуйте. Але де ремонтують, я не знаю.
Він десь тут біля мене телепортується. Угу. Може, чи в туалеті? В центрі, він в центрі. Блін, ну вони, звичайно, генерують шафок для... Так, перевірка туалету. Ні, в туалеті лише скриня. Ми не можемо знайти третій генератор. Хоча під... Ой, він мене зажив. Я в душі. Він десь прямо біля мене. Телепортувався. До мене телепортувався. Я хилю детектива. Тікай кудись подалі. Я похилю детектива, ми спробуємо. На першому поверсі генератор. Там, де записи робити. Окей, зрозумів. Там, де баба лягла. Да, я тут поряд. Я можу її врятувати, але я... Ні, тільки не кажи, що це детектив Тап. Хто її врятував? Ти її врятував? Хайс реперити. Вам треба якось похилитися. Я то там даю. Знизу вона зверху, певно. Та вона зверху. Генератор на 60%. Ой-ой-ой, біжи звідси. Я думаю, що нам треба ховатися. Я тебе бачу чи кого? Ти мабуть... мене бачиш. Ти в радіусі тотему? Я навіть не знаю, де тотем. Він зламався. Він біжить за мною. Я виходжу на вулицю. Я на вулиці. Зараз, так, я тебе бачила, але я зараз дам тотем. Ти на дворі ще досі? Так. Я бачу, де ти. У мене є ключ. Угу. Давай, я тебе похилю, у мене ще немає хуків. Так, вони роблять генератор, скоріш за все той, на якому були ми. Не біля авари. Я відкриваю ворота. Угу. Вони відкрили інші. Супер, можеш лишатись тут, по ідеї ми... Окей. У тебе хоуп чи що? Щось ти якось швидко бігаєш? Є, yeah, супер, ми втекли. Пішли до воріт станем. Єй.
Я спробую зараз інший айтем отримати, але навряд чи. По-моєму, я минулого разу отримав цей зламаний ключ. А де детектив? А це ж він, по-моєму, відкривав. Так. Ідем. А я йому давав оцей тулбокс. Якщо хочеш, можеш забрати оцей ключ. Ні-ні-ні-ні-ні, я не тобі, я казав тапу. Бо тап взяв мій... Тап взяв мій... тулбокс. А де він, до речі? А, він у нього в руках. Ні, я не буду цей зламаний ключ забирати. Єее. Він пішов шукати когось. Мабуть, хач. Oh yeah, yeah, that was fun. We almost threw it. Ah, it was close. I don't know how you guys were able to finish this gen. But I bet that the one that I also worked on. GG's. Мені навіть капельку дали. Що дали? Капельку. У мене дві, по-моєму. Так, плюс два. Mr. Bering. Nowhere to hide. Face the darkness, eruption і iron grasp. Підожди, а він мене ні разу не підвісив? Ого. Він тебе бив, але не вісив. Да. І ж кажу, мені дуже пощастило, коли він, типу, вийшов на балкон, і він просто спиною до мене такий подивився на ті генератори на горі. І пішов, а я сидів просто там в куточку. Ну, правильно, типу, по логіці, туди немає сенсу повертатися, бо там глухий кут і місце, щоб перестрибнути через поручень. Типу, сенс там сидіти. Немає. Тому я там і сидів, бо ну, не було сенсу йому повертати голову в ту сторону. І це спрацювало. Так, добре. Я піду робити сніданок. Добре, дякую за кафечко. Да. Якщо за годину десь будеш, то можеш приєднуватись. Добренько. Alright. Мені треба буде за вбивцю пограти ще, щоб поробити квести. Так що у нас будуть веселі ігри з бабою, де по можливості ми будемо всіх відпускати. Якщо це не треба по квесту, щоб вбити. Окей. Всім дякую, хто сидів з нами, хто досидів до кінця. Побачимося десь за годину або коли у вас вийде. Всім гарного дня, гарної спокійної середи і до зустрічі. Па-па! Треба зарядити когось, зараз це зробимо. Так.